Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у суботу, 1 червня, на моєму авторському YouTube-каналі. Початок літа, це наш третє вже воєнне літо. Я дякую, що ви тут приєднуєтесь, підписуєтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну і категорично українська вподобайка, це як пальне для алгоритмів YouTube, разом із вашим коментарем або гіперпосиланням це відео у ваших соціальних мережах. Must have, абсолютно. Так, сьогодні, як ми з вами передбачали, що ввечері, коли з'явилася інформація про вихід там двох підводних човнів, які в свою чергу є носіями ракет «Калібр» в Чорне море, ну, якби, да, дивилися за тим, що полетять стратегічні бомбардувальники, а паралельно ще й навала балістики, а ще й до того дрони. Ну, так все, на жаль, відбулося. Сьогодні знову масована атака із ракетами, і 6 бортів цих Ту-95-х, і балістика. Ну, результати, ареал розповсюдження, ж бачили, летіли практично через всю країну. В Західній області, Франківщина, сьогодні Львівщина, так само. Я не знаю, дійсно, що шукають, вони там в стрию все ніяк не можуть попорати. Але разом з тим сьогодні навіть над Закарпаттям літали, це не знаю, щоб привіт там Орбану передати. Але знову таке збудження в такому розумінні військовому в наших союзників, партнерів. Поляки знов піднімали авіацію. В принципі, було очевидно, що вони би якби хотіли, якби б могли, якщо б остаточно все домовилися, легко би збивали ті ракети, які там вздовж кордону. Вздовж кордону Словаччиною сьогодні літало, теж, напевно, передавали побажання швидшого одужання Фіцо, який, до речі, вже перевезений до Братіслави і буде продовжувати своє лікування вже в хаті в себе безпосередньо, а не в лікарні. Так що так, сьогодні ж такий варіант, але ціль, зрозуміло сьогодні, от як одразу дав ці знання міністр енергетики Герман Галущенко, атакували енергооб'єкти Запорізька, Дніпропетровська, Донецька, Кіровоградська, Івано-Франківська областях. В областях були чутно вибухи, там робота ППО. За словами пана Галущенка, наслідки, що уточнюються, енергетики вже працюють над їх ліквідацією. Очевидно, що вони є. Бо, наприклад, на Вінниччині, правда, не ракети, але дрони, так повідомив пан Борзов, це очільник тамтешньої обласної військової адміністрації, зайнялася пожежа на об'єкті критичної інфраструктури, плюс є світлини від ДСНС по падінню уламків і там загоряння в Могилів-Подільському. Це в районі якраз лікарні, там якісь господарчі забудови, але об'єкти критичної інфраструктури на Вінниччині, слава Богу, постраждалих немає. Далі Кіровоградщина відзвітувала, це очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Ракета атакувала Кіровоградщину, уражений об'єкт енергетичної інфраструктури, постраждалих немає. І Запоріжжя, звичайно, Запоріжжя – це балістика, не можу про це не сказати. Бо от очільник тамтешньої адміністрації пан Федоров сказав так, вночі росіяни поцілили в один з об'єктів енергетичної інфраструктури, є руйнування. Ну, в принципі, здогадатися легко, що це за об'єкт енергетичної інфраструктури. Пошкоджені понад 20 житлових будинків, заклади соціальної сфери, люди не постраждали, будівлі відновимо, тримаємося разом і допомагаємо силам оборони. Але при тому патрульна поліція Запорізької області сказала, що рух греблею Дніпровської ГЕС тимчасово перекрито. Ну от плюс-мінус для того, щоб не давати там зайвих знань загарбнику і тим, хто плює оцими ракетами по нашій території, але в принципі зрозуміло, та плюс-мінус, куди вони цілять, ну і над чим вони насправді працюють. Звичайно, що дані, цифри, вильоти, географію вже однозначно ми в наступному випуску з вами попораємо, ще й плюси напередодні, от удар по Одесі. Теж хто в телеграм-каналі Василь Климчук, ну, в курсі справи. Але давайте переходити вже на інший рівень. І теж із ключових моментів сьогоднішнього дня. На тлі інформації, що нині президент Зеленський має бути в Саудівській Аравії. Поки що підтверджень безпосередньо цьому немає. Опосередковано, я припускаю, що він там зробить посадку. Ну, літак його. Чому? Тому що вже сьогодні президент Зеленський, знову ж таки, в той момент, як я записую це відео, є факт просто проведення цього заходу. Але коли там з'явиться президент Зеленський, теж будемо відслідковувати, бо візьме участь у конференції з питань безпеки «Шангрі-Ла». Діалог в Сінгапурі, і якраз от в суботу, сьогодні, мабуть, і завтра, і серед присутніх, можливо, нам Саудівську Аравію на зворотньому шляху, зараз важко мені казати, бо графіку ми не знаємо, і добре, що не знаємо, бо це якраз обставини безпеки, бо насправді, чому ця Шангрі-Ла дуже
поважно, тому що вже, як пишуть, ну, не оглядачі навіть, а інформація від офіційних джерел, відбулася велика зустріч, вона там тривала щось там 75 хвилин, але це на сьогоднішній день мега, між міністром оборони США Ллойдом Остіном і міністром оборони Китаю Дон Цзюнем. При тому, що вони там є, це доконаний факт, що стосується Дон Цзюня, якраз це одна з довірених осіб Сі Цзіпіна. Ну і Ллойд Остін, наскільки вони там є, ну, якби завантажені доктринами, да, і директивами, згідно яких вести перемовини, але все одно цей факт достатньо поважний. Тобто є про що говорити, і наскільки я розумію, теж за даними от Reuters, на сьогоднішній ранок один з ключових моментів – це ситуація по Україні і військова летальна допомога в бік Росії. Тим не менш, очікується, що безпекова допомога саме Україні буде одним з ключових питань, які будуть обговорювати в принципі на цьому заході. Ну і джерела повідомили, що президент Зеленський звернеться до делегатів діалогу Шангрі-Ла буквально сьогодні. Традиційно, ну як традиційно, раніше росіяни були, але з 22-го року в Сінгапур їх не запрошують. Якраз от коли вони почали навалу в Україну, все, їх би виключили. Але Китай там представляє їх інтереси, тому що Китай – це їх якби там напрямок, це їх ареал, ну, насамперед, ну, включно із домінацією по тій частині світу. Ну, зокрема, через Північну Корею, яку, до речі, вже всі там обхаяли через оці повітряні кульки, які вони запускали з нечистотами і сміттям, фактично. От велика навала, да, по повітрю на південь Корейського півострова. От такі в них підходи, знаєте, як ото на килимку сусіду накласти, а потім сказати, що це не я, я ні при ділах. Ну, от якось так. Так, і ключові висновки останньої доби, так просто нагадаю, бо переважна більшість учасників нашої спільноти точно в курсі, але так, про всяк випадок, офіційні особи США і Німеччини підтвердили, що Сполучені Штати і Німеччини змінили свою політику, ну, так скажу, ледь змінили, трошки-трошки, ми би хотіли набагато більше, але ці зміни, аби дозволити Україні використовувати надану Америкою і Німеччиною зброю для ударів по території Росії з певними обмеженнями, але не надали точних деталей щодо цих обмежень. Я ще напередодні казав, що, в принципі, є аеродром Енгельс, є неподалік якраз Харківської області, там Білгородської області. Ну, все ж залежить від того, як подивитися на мапу, чи крутити глобус, чи дивитися там на якусь там великомасштабну карту. Все ж залежить, звичайно. Ну, побачимо. Тим паче, що коли вони ставляться заборону бити цими атакамсами, а що атакамси летять? З хаймерсів? Так хаймерсами можна, так може там десь 5 до 1 буде все ж таки атакамс-ракета. Так, 31 травня українські війська завдали серію ударів, як ми знаємо, з безпілотників і ракет по російській радіолокаційній системі дальнього радіусу дії в окупованому Криму, плюс були нафтобази. Ну, ми все вчора так докладно з вами проговорили і побачили, що це системний підхід, це якраз, ну, речі, які пов'язані між собою. Тобто є план, і він вже виден неозброєним оком. Так само підписала Україна довгострокові угоди про безпеку у Швецію, Ісландію і Норвегію. Ми теж про це вже говорили. В ОДКБ цьому російському там починають розгортатися, до речі, дискусії відносно уявної конфронтації з Заходом. Звичайно, що Росія нервує з цього приводу і намагаються цю тему розповсюдити серед усіх учасників. Там циркуляри, документи, темники, все як має бути. Щодо от військових перетурбацій, до речі, вже Росію чіпанули з вами. Незважаючи на те, що на початку травня 24-го року росіяни досягли значних тактичних успіхів у північній частині Харківської області, міністр оборони Росії, нині цей Білоусов, занадто оцінив, або вони сказали, сильно переоцінив просування Росії в Україні з початку 24-го року. Вчора дуже потужний був 75-75 обмін військовополоненими. Це був перший, по суті, обмін військовополоненими з 8 лютого. Ми сьогодні трошки про це поговоримо. Китай сказав, що вони не їдуть на Швейцарію, на саміт миру в Швейцарію. Це вже доконаний факт, офіційна заява. Ну і, друзі, Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про 81 бойове зіткнення. Це дані фактично на початку цієї доби. Ракетні війська і артилерії сил оборони протягом доби уразили 2 місця скупчення особового складу противника, 1 район зосередження військової техніки, 2 артилерійські системи, 4 пункти управління і базу паливо-мастильних матеріалів.
В свою чергу росіяни завдали по Росії, по території України один ракетний із застосуванням 6 ракет і 47 авіаударів із застосуванням 48 кабів. Ну, каби якраз зараз на Хмельниччині, на жаль, ну, я вже мовчу за східні області України, за Покровський напрямок. Разом з тим було задіяно 531 дрон камікадзе. Також ворог здійснив понад 2300 обстрілів по позиціях наших військ, по населених пунктах. Ну, все зі всіх видів зброї, гатив, артилерія, міномети, там бойові машини, стрілецька зброя. Найгарячіший на сьогоднішній напрямок, на сьогоднішній день напрямок, це Покровський напрямок. Ворог там не полишає спроби за підтримки авіації і артилерії, шукає слабкі місця в нашій обороні, штурмові дії, пробує вклинитися в бойові порядки. В принципі, з 27 бойових зіткнень, от бачили, я вам сказав, 90, да, 81 бойове зіткнення. Так от, тільки на Покровці, 20, на цьому напрямі 27 бойових зіткнень, це Новоолександрівка, Прогрес, Сокол, Новоселів, Перша, Уманське, Невельське, Нетайлове. На момент узагальнення цього зведення 15 цих атак було успішно відбити нашими захисниками, а 12 ще тривали на той момент, коли от військові готували це зведення. Ну, силами оборони, звичайно, вживаються заходи щодо стабілізації ситуації і недопущення просування противника. Звичайно, і субота, і це узагальнення, і це хода, і це результат, це титанічні обставини, і титанічна, точніше, робота, і такі обставини, коли, пам'ятаєте, за кілька днів до факту обміну полонених росіяни намагалися розказати, що це усьому винна українська сторона, бо ми ж знаємо, що ми побачимо, на жаль, в цих людях, і якщо навіть картинки, та вчора дуже багато було співставлень в медіа, картинки українські полонені, які повернулися от зараз з полону російського, і дівчата, і хлопці, і жінки, і чоловіки, і їх такі задоволені, відкормлені, все нормально. Оце от різниця використання підходів до цих Женевських конвенцій. Причому там вони розказують, що тут над ними знущалися так, що просто нема сил. Але в головному управлінні розвідки розповіли деталі оцього обміну. 75 українців, переважно це військовослужбовці, а також і були цивільні. 5 жінок, серед них була одна військова, 4 цивільних, повернулися в Україну. 65-75 – це рядовий сержантський склад, ну, були і офіцери. Була тривала пауза, весь цей час робота не припинялася. І попри маніпуляції, інформаційний тиск, дезінформаційну кампанію, яку ворог чинив проти нашого суспільства, як кажуть от наші розвідники, ми бачимо, що все одно справа рухається і розуміємо, що 75 – це дуже добра новина, але значно більше наших захисників чекають на повернення додому. Ну, свідомо про це говорить і представник ГУР Міноборони Андрій Юсов, бо от цей шквал дезінформації напередодні. Переговорна група координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Дмитро Усов, Кирило Буданов, команда Офісу Президента, проявили дива дипломатії. Це от розвідники наші кажуть, вони ж всередині процесу були, бо ми з вами тільки результати споживаємо, як то кажуть, в медійному плані. Але що стоїть за цими результатами, можна лише уявити. Так от розвідники кажуть, що ми розуміємо, що ставлення до людського життя в Російській Федерації, в Україні абсолютно різне. Держава-агресор не цінує своїх, а Україна бореться за кожного. Ось тому і доводиться і на всі якби моменти йти, аби дійсно забезпечити результат, який ми з вами бачили, дійсно, і сльози на очах. Ну, що мені вам розповідати, ви все прекрасно це і бачили, і відчували, і розумієте. Це важливо. Тепер щодо безпосереднього стану речей на лінії бойового зіткнення, особливо в тих місцях, де очікувався удар, очікувався наступ, і вже кілька тижнів ми про це говоримо. Ну, давайте так розділимо. Є точка зору чи інформація зсередини процесу і якби зовнішній факт. Ну, давайте будемо визначатися. Спочатку Володимир Артюх, це, як ви знаєте, очільник Сумської обласної військової адміністрації, він сказав так, що ударних угрупувань на сумському напрямі наразі не фіксується. Але ми розуміємо і знаємо, що ворог має потужне озброєння, має велику кількість людей, яку може перекинути з будь-якого напряму. В принципі, плюс-мінус подібне кажуть і українські прикордонники, тільки напередодні давав Державну прикордонну службу України, яка теж каже, що з того боку кордону ми не бачимо зараз такого угрупування, яке могло би там в три зелених свистка, як то кажуть, почати ломитися через український кордон. Але, наприклад, Washington Post досить так впевнено каже в свою чергу, що росіяни гуртуються перед запланованим наступом на півночі Сумщини. От наступ на Сумщину
це як доконаний факт вони подають. Незважаючи на те, що наступ Сумської області більшість експертів визнають як російське ІПСО, це знову ж таки, я цитую Washington Post, а Центр протидії дезінформації України розцінило всі новини про це як фейкові, західні ЗМІ продовжують писати про те, що така ймовірність існує. Навіть з урахуванням дозволу Америки і Німеччини давати вогневу відповідь на атаку росіян, останні все ще тримають свої угрупування біля північних кордонів України. Продовж останніх кількох днів Збройні сили їх встановили на кордоні зі свого боку супутникові термінали зв'язку, підвищили активність розвідгруп і комунікацію, тобто розмов між батальйонами. От, ну, це підготовка, це ІПСО, це якби намагання витягнути ще якісь резерви України ближче до кордону. Росія продовжує посилювати свій тиск разом з тим на Донеччині, намагається просуватися на півдні, одночасно збираючи сили для можливого наступу в Сумській області на півночі. От Washington Post каже, що ми ж цю інформацію даємо з посиланнями на українських чиновників, але українські чиновники дещо інше кажуть. Тому, може, ну, чесно кажіть, що ви посилаєтесь на середню ланку Збройних сил України. Ну, я маю на увазі не на Верховне командування, не на там рядовий склад, десь офіцера. Я бачу ці реляції, особливо в медійному плані. То, може, безпосередньо не спілкуючися, тільки з медіа беруть. Видання от разом з тим зазначає, що російська армія нині краще озброєна і оснащена, ніж українська. Це все Washington Post. І користується нестачею українських військ в контексті особового складу боєприпасів, що виникла через затримки у постачанні військової допомоги від США. Ну, ми чули і бачили інші трошки реляції стосовно особливо військової допомоги і наявності боєприпасів. Я не скажу, що вони вже завалені в хорошому розумінні нашими військовими боєприпасами, бо багато боєприпасів, ну, точно не буває. Але ситуація точно вже не така, як була ще місяць-півтора тому. Але постачання реально, які є критично важливими для України, сповільнилися через недостатнє військове виробництво в Західній Європі. Ну, глобально так. Українські офіційні особи висловили розчарування через обмеження на використання західної зброї, особливо з огляду на російський тиск на прикордонні регіона Харків якраз цього місяця, який розтягував сили Києва. Ну, звичайно, ми дуже багато про це говорили, і от вони на той момент, коли вже був дозвіл, зараз ми з ним будемо розбиратися, але от пишуть, що типу українці незадоволені. Звичайно, бо за словами українських чиновників, крім Харкова, війська Росії продовжують наступ на Донеччині, на південь і накопичують сили для потенційного наступу в Сумській області і на північ. От вони весь час цю тему розкручують. Звичайно, там увага українських збройних сил, я не сумніваюся, є. Ну і генерал Сирський там був, теж от доповіді по лінії ставки і безпосередньо ранкові доповіді президенту, ми теж все бачили. Але от я вам навмисно показав якраз от два таких підходи, які є на даний момент. Я не буду зараз там стверджувати, що так все і є, бо це війна, туман війни і так далі, з точки зору інформації від українських там посадових осіб і Washington Post. Теж туман війни, залежно від того, які цілі вони переслідують таку інформацію. Але з іншого боку, от якщо ми подивимося на офіційні реляції Сполучених Штатів Америки, то тут все достатньо однозначно. Представник Ради нацбезпеки США Майкл Карпентер сказав так, що Україна дуже ефективно зупинила російський наступ в Харківській області. Насправді це провал Росії, тому що кількість втрат росіян, про які повідомляють з Північного фронту, дуже велика. Ну, ви бачите, табличка верифікованих втрат росіян, в мене в телеграм-каналі за всіх час вранці вона є. Тому росіяни не досягли своїх цілей. Україна зупинила Росію, ми сподіваємося, що Україна і надалі буде користуватися своїм правом, яке чітко збігається із статутом Організації Об'єднаних Націй, правом захищатися. Це дуже добре, коли ми будемо говорити про відстані, на які може літати, можливо, незабаром етакамси. Але США, ймовірно, дали дозвіл наносити удари по Росії не тільки в районі Харківської області, але в районі Сумської області. Це так само з посиланням на цього представника Ради нацбезпеки Майкла Карпентера почали говорити світові засоби масової інформації. Ну, правильно, якщо Washington Post каже, що Сумська область під напругою і там з того боку будуть пробувати заходити, то чому би не вдарити по місцю скупчення? Окей, але це поширюється на те, щоб українці могли захищати
захищатися, так, через кордон проти атак Росії, які звідти надходять. Окей, давайте тепер розбиратися з цим дозволом, ну, з тих відкритих джерел, тому що, знаєте, от ця світова дипломатія, в тому числі оця загадкова посмішка Байдена у відповідь, ну, сьогодні вночі, хто не бачив, знайдіть, це вже як мем, по суті, Байдена питає, як він там себе почуває в контексті того, що там засудили цього Трампа, ну, ще не посадили, але процес почався, і він так посміхнувся і пішов. Ну, знаєте, як Джаконда посміхається, як мені так, я, можливо, і помиляюся, але щось від того і було. Так, Ентоні Блінкен офіційно підтвердив дозвіл для України бити американською зброєю по території Росії. Впродовж останніх кількох тижнів Україна зверталася до нас і просила дозволу використовувати зброю, яку ми надсилаємо для захисту від цієї агресії, включно по російських військах, які зосереджуються на російській стороні кордону, а потім звідти атакують Україну. Це, в принципі, право до президента. Як ви чули, він схвалив використання нашої зброї з цією метою. Втім, він зазначив, послухайте уважно, що США будуть продовжувати коригувати зусилля по мірі необхідності на лінії фронту в Україні. Ми хочемо бути певними, що ми діємо обдумано і ефективно. А значить, ті обмеження, той кілометраж і той та номенклатура, це ще не остаточний факт. Що я ж кажу, що Енгельс теж неподалік Харківської області, а та фактично дотичен до Сумської. Ну якось так. При тому, що сам Блінкен, от цим висловлюванням, за великим рахунком, як на мене, залишив відкритою можливість того, що президент Байден може дозволити Україні використовувати американську зброю для завдання ударів по ширшому спектру цілей в Росії, виходячи по суті за рамки схвалених ним ударів по пускових установках, там, наприклад, там в Бєлгороді, які росіяни використовують для того, щоб гатити по Харкову і Харківщині. Це, до речі, думка в тому числі і New York Times. От вони теж побачили, що і ми з вами. Ну, по факту, давайте сухими цифрами, США дозволяє бити по території Росії системами «Хаймерс» і далекобійною артилерією, але без використання «Атакамсів». Німеччина там теж напередодні доєдналася, і ми вже з вами говорили про такі позиції Шольца. Німеччина також дала дозвіл на удари на відстань 40 кілометрів від державного кордону України. В Харківській області, про Сумщину там поки що не йдеться, але використання, знову ж таки, ми з вами це говорили вчора, «Панцергаубіце», і системи Марс-2. Ну, по суті, це плюс-мінус як хаймерси. Ну, от 40 кілометрів. При тому, що міністр оборони Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, ви знаєте, що він якраз був в Одеській області напередодні, а потім вже поїхав до Молдови, там через кордон близенько. Так от, він пояснив рішення Берліну дозволити Україні використовувати німецьку зброю проти військових об'єктів Росії стратегічним простосуванням до мінливої ситуації. Пісторіус наголосив, що вважає правильним рішення дозволити Києву вражати німецькою зброєю окремі військові об'єкти на території Росії. Це те, що ми завжди робили від початку війни. От не більше, не менше, яку Путін веде в Україні, і ми адаптувалися до ситуації, адаптували нашу стратегію в кожному конкретному випадку. Ну і зауважив, що Німеччина не буде поновлювати дискусії про постачання Україні німецьких крилатих ракет «Таурус». Ну, таким чином ця влада, Шольц, ця коаліція сказала все, ми ставимо тут хрест, ми закриваємо двері. І пояснив, що ці дискусії знову будуть стосуватися зброї з дальним, ну, з дальністю ураження в кілька сотень кілометрів без «Таурусів», і ця межа залишається незмінною навіть після заяв наших партнерів і в нас самих. Ну, ви ж знаєте, що в Бундестазі були дискусії, про що я, власне, і говорю. Так от, якщо вірити от всім інформаціям, які ми можемо зібрати з вами з відкритих джерел, в тому числі ті, які посилаються до не просто наближених, а до тих, хто безпосередньо приймав ці рішення там в Білому домі чи в Бундестазі, значить, Україні тепер дозволено, і от що не дозволено робити з американською зброєю, зокрема, наданою в Штатами. Ну, по Німеччині ми плюс-мінус розібралися. Україна може вести контрбатарейний вогонь, в тому числі МЛРСами і Хаймерсами, перехоплювати російські ракети над територією Росії, перехоплювати російську авіацію, яка запускає бомби в напрямку української території над російською територією, завдавати ударів по пунктах збору російських військ безпосередньо біля кордону з Україною і завдавати ударів по російських складах боєприпасів і логістичним центрам артилерією і ракетами «Хаймерс» по той бік кордону, наскільки вони дістають. Але яку номенклатура, я вам сказав, це по суті «Хаймерс», а «Атакамси» не беруться. Ну, не знаю, може там в «Хаймерсі» насиплять трошки касетних там боєприпасів, якось так, бо це мега важливо.
Також посадовці додали, що удари можна наносити лише по командних пунктах, складах, зброї і іншим об'єктам, які використовуються російським військам для атак на Харківщину. Ну, цього вже немало. Це вже плюс-мінус, це краще, аніж нічого. Водночас Україні заборонено, от теж, от дивіться, запускати ракети великої дальності, такі як атакамси, для завдання ударів по військових цілях в глибині Російської Федерації. От наскільки Хаймерс долетить, от там от і бабахнули, от і все, атакамси ні. Завдавати ударів по російській літаках, які дислоковані на землі, тобто гатити по аеродромам, ні, в повітрі так. Завдавати ударів по цивільній інфраструктурі, ймовірно, це також стосується інфраструктури подвійного призначення, наприклад, там якісь заводи, устаткування, типу ви гатите своїми там дронами, окей, але точно не нашим устаткуванням. От тепер ви побачите, да, де плюси, де мінуси, де щось не дотягнуто, але ще раз посилаюсь на Блінкена і те, що сказав Пісторіус. Ми, типу, в творчому пошуку, ми якби рухаємося, і ситуації, які виникають, спонукають нас так само адаптуватися до цих нових подій. Тобто крапку тут не ставимо, при тому, що і президент Зеленський прокоментував можливість бити американською зброєю про Російську Федерацію. В нас, каже, був меседж від американської сторони щодо дозволу бити по території Росії. Це фактично вчора, от рано вранці, каже президент, перебуваючи от якраз на шляху до цих візитів, я отримав це повідомлення від моїх військових, я не можу розказати вам деталі про все і взагалі деталі розказати. Я хочу побачити, що буде відбуватися на практиці, але те, що бачу, це в будь-якому випадку є крок вперед до цієї цілі, щоб уможливити захист наших людей, які живуть біля кордону. Оце от дуже важливо і, ну, як американці писали, що бачимо результати цієї домовленості там від кількох годин до кількох днів. Ну, чекаємо, що так воно насправді буде і віримо, що саме так і буде. До речі, литовці, от вони за словом в кишеню не лазять, МЗС Литви одразу, коли пройшла оця інформація, що все ок, дозволили, кажуть, так чекайте, там же за Сумською областю, за Росією, там же ж є і Білорусь, а Білорусь, вон там, то навчання МНС, то ще якісь там речі, то там гелікоптери якісь російські літали. Так, каже, давайте, щоб Україна ще мала право запровадити удари по російських військових об'єктах на території Білорусі. Я розумію, що і Литві, особливо Польщі, було б від того легше, але давайте цю тему, цю опцію поміняємо на можливість там, чи на обов'язок поляків, наприклад, своєю авіацією, своїми ракетами, збивати ракети, які літають на західними областями України. Давайте якось так домовлятися. Я вважаю, що це був хороший гендер в цьому розумінні. Але міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс сказав це перед початком саміту глав закордонних справ, ну там Міністерство закордонних справ, країн-члени НАТО, Прага, ну ви знаєте, було багато реляцій з цього приводу. Сказав так, що я маю на увазі, що Україна повинна мати здатність захищатися, якщо Росія, побоюючись, що цілі можуть бути обстріляні в Росії, почне їх переміщувати кудись в інше місце, там в інший домік, то я вважаю, що вибір цілей теж потрібно перенести. І я так вважаю. Тільки давайте оцей от обмін хай відбудеться. Паралельно зі всім теж от узагальнюючи, все ж таки субота, календарний тиждень завершується без того слова вихідні, але все одно, якби так в світі прийнято. Підсумовуючи реляції останніх днів, можливо, логіку процесів, президент Зеленський дав інтерв'ю Guardian. Для нас це теж важливо, тому що от симптоматично, етапність, та, і все якби з перших вуст, з вуст тієї людини, яка точно знає набагато більше, ніж ми всі разом взяті, а разом із супер-пупер всіма експертами. Так от, коли, пам'ятаєте, почали розхитувати ситуацію в контексті дозволів, які би дали чи не дали американці, казали, що, ну, вон Британія, вони ж дали Шейдову, Storm Shadow, так та ракета ж далекобійна, чого ми не гасимо, чи українці, чого не б'ють цими ракетами? Президент Зеленський відповідає, Британія, в принципі, не дала категоричного дозволу, типу на 100%, на застосування далекобійної зброї Storm Shadow по Росії. Тобто підтвердження від глави МЗС Королівства ми не отримали. Та, він сказав, що типу ми не проти. Але вони чекають, поки зелене світло дадуть спочатку американці, бо з самими британцями ми двічі порушували це питання. Коли приїздив, пам'ятаєте, Кемером, коли сказав, що немає обмежень, а ми кажемо, а можна там, типу, документик якийсь, вони промовчали. Другий раз, ну, де документик? Промовчали. От вам і відповідь президента Зеленського. І додав, що зволікання Джо Байдена із дозволом використання зброї проти цілей в Росії дозволило кремлівським силам сміятися з України і, по суті, полювати на народ. Ну, звичайно, так воно і є. Якби з доміка гасять і знають, що їм за це нічого не буде. Вони трошки від кордону відійшли і спокій голові. Так, президент просив, виявляє,
збирається екс-прем'єр-міністра Британії Бориса Джонсона порозмовляти з Трампом напередодні голосування в Конгресі США в квітні за схвалення допомоги Україні, щоб достукатися до республіканців. І сказав президент Зеленський, що Борис Джонсон дійсно допоміг Україні. Можливо, через це в російських медіа з'явилися оці фотокартки. Дивіться, британський пенсіонер сам ходить, бачили, да? Там Джонсон такий, якби в сорочці, такий не дуже вона попрасована була, в якісь там штанах чи в шортах, ходив в магазин. Ну і нормально, але от почали, я думаю, що такий варіант знущання трошки. Ну, в будь-якому разі допоміг і слава Богу, спасибі велике Борису Джонсонюку. Нове озброєння від США все ще не надійшло в достатній кількості, продовжує президент, для оснащення додаткових українських бригад на Північному Сході, де зараз пхає Росія. Щодо Путіна, він каже, не божевільний, але небезпечний, і він не зупиниться в Україні в разі перемоги Росії у війні. Ну, це однозначний факт. Значить, в цьому зв'язку, друзі, із позитиву ще на сьогоднішній ранок, про що мушу казати і хочу сказати. Німеччина офіційно передає Україні ще один комплекс ППО «Петріот». Ну, я так розумію, що за всяк час він вже десь стоїть в нас на території України, тобто, якби просто сказали, коли вже все зроблено. І, до речі, виділяє додаткові 500 мільйонів євро. Це інформація від пані міністра закордонних справ Німеччини Анелену Бербок, теж вона от на цій засіданні МЗС країн-члену НАТО. Посилення ППО України залишається критично важливим. Німеччина надає ще один комплекс «Петріот», ну, як, в принципі, Шольц обіцяв, так що в цьому зв'язку респект і уважуха. І додаткові 500 мільйонів євро. Разом ми повинні зберігати нашу непохитну підтримку і відданість. І пані Бербок заявила, що збройна агресія Путіна проти України і його провокації на зовнішніх кордонах Євросоюзу і НАТО вимагають від Альянсу непохитної єдності. Держави, що зазнають нападу, мають не лише право захищати свою територію, але й обов'язок захищати своїх громадян. От каже наша військова допомога, якраз цим принципам і відповідає. Ну, а щодо ситуації там по інших країнах, ви ж знаєте, що Штати, Німеччина – це якби поротяги в цьому контексті, але от останні дні візити президента Зеленського до кількох країн, там безпекові обставини, от напередодні якраз саміт був «Північна Європа». Україна, так от серед тих, хто виділяє нам зброю, зараз для нас дуже важливо, бо якось вже так відчувається на мазі стоять питання про F-16, то, наприклад, данські винищувачі F-16 скоро будуть на шляху до України. Це Метте Фредеріксен, пані прем'єр-міністр Данії. Ну, це людина молодець. Просто, я ж кажу, респект і уважуха. Я не знаю, чи вже є її там зірка на площі біля Верховної Ради, але я думаю, що навіть заочно це треба робити, бо ця людина дійсно пхає тему і дуже серйозно. Була там прес-конференція, якраз вона сказала, що якби все починає от цей механізм обертатися, і там же ж на цій прес-конференції президент Зеленський уточнив, що наразі не знає деталей щодо того, чи зможе Україна використовувати ці винищувачі для ударів по Росії. Ну, чи їх буде достатньо, ну, цього року? Ні. Мені здається, не так багато, аби мати паритет в небі з росіянами. Я не знаю, чи будуть обмеження, але я думаю, що використання будь-якого західного озброєння на території Росії – це просто питання часу. Ну, як американські лідери і Герр Шольц говорили, що якби ми в творчому пошуку. Інакше це розмова не про справедливий мир. Ну, в будь-якому разі, щось данська відповідь буде обов'язково. Але вже є відповідь від прем'єр-міністра Бельгії. Ви знаєте, що Бельгія, гроші, допомога, озброєння, літаки. Так от Олександр Декро, заморожені російські гроші, правильно ви мені підказуєте. Олександр Декро, прем'єр-міністр Бельгії, заявив, що Україна не буде дозволяти Україні використовувати свою зброю, зокрема от авіацію F-16 для ударів по території Росії. Прем'єр-міністр це сказав, перебуваючи в Штатах. Я думаю, що Бельгія, гроші заморожені саме в цьому контексті, він полетів до Байдена. Декро нагадав, що Бельгія минулого тижня підписала двосторонню угоду про безпеку з Україною, яка, зокрема, передбачає постачання 30 винищувачів F-16 серед союзників. Це найбільша квота, це теж треба сказати відверто. Але угода дуже чітка. Йдеться про винищувачі, які можуть бути використані українцями на українській території. Це угода, яку ми уклали, і я хочу її дотримуватися. Пам'ятаєте, я вам говорив ще пару днів тому, що виглядає так, що будуть винищувачі, які просто не будуть мати права перелітати через кордон
України. Але якщо на цих винищувачів, які окей надала Бельгія там, чи окей надала Данія, будуть висіти ракети від Сполучених Штатів Америки, якими можна збивати літаки ворожі, які є в повітрі навіть над територією Російської Федерації, то, напевно, ок. Ну, ці опції, я не сумніваюся, що військові там все перерахували, і оця активна комунікація, яка відбувалася останніми днями, так чи інакше, якби ці моменти узгодила. Але угода дуже, каже, чітка, це угода, яку ми уклали, я хочу, щоб її дотримувалися і ми, і, власне, українці. На його думку, потрібно насамперед гарантувати, що США і інші країни НАТО зможуть продовжувати надавати військову підтримку Україні. Існує величезна потреба в ППО, бойові літаки можуть допомогти в цьому, але будуть потрібні інші речі. Я ж кажу, правильні ракети. Тому нам потрібно думати над тим, як ми можемо надати швидше і більш якісне обладнання. В принципі, і міністр оборони Бельгії Людвін Денондер, також, ну, пані міністр оборони, заявила, що бельгійська військова техніка може бути використана лише на території України. Але в будь-якому разі, дійсно, от останніми днями це зрушення відбулося, і не сумніваюся, що Путін зараз оцими навалами авіаційними хоч десь пробує щось якби поламати. Але ж ви бачите, все одно концентрація, удари, кількість, ну, м'яко кажучи, трошки не та, на яку він був спроможний ще там минулої, позаминулого року. Але це поки що відчуття. Будемо бачити, як вся історія розвивається і як дійсно оцінка, яка є в світовій спільноті з приводу успішності, чи точніше неуспішності російського наступу, а зараз починає впливати на їх медійний простір. От я ж люблю за цим спостерігати. Так що в наступній частині ми про це поговоримо. Я запрошую вас залишатися в контексті мовлення мого YouTube-каналу. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Я щиро вам дякую за ваш час і можливості, що ви є тут. Не забувайте про дзвіночок, категорично українського вподобайку, коментарі і, можливо, гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Друзі, дякую за підтримку. Фантастичну вашу спасибі в описі до цього відео є всі можливі опції. Патреонам дякую. Дякую спонсорам каналу. Друзі, ви просто неймовірні. Спасибі за ваше плече. Якщо маєте бажання і можливості, радий бачити всіх. Але не забуваємо, що кожен на своєму місці. Ми пхаємо, як можемо, як знаємо, якраз з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами. Збройними силами України, силами оборони пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумніватися. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить. До побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!